Речій Трамп, так, от екс-президент Сполучених Штатів, Дональд Трамп назвав пана Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, одним із найсильніших лідерів у світі. Це Трамп сказав під час передвиборчої промови у Нью-Гемширі. Також він переплутав політика з президентом Туреччини Ердоганом та сказав, що Орбан тримає фронт з Росією. Ну і це вже ж не перші такі заяви пана Трампа. Ви знаєте, для мене велика честь. Є така людина, Віктор Орбан. Хтось коли-небудь чув про нього? Він, напевно, один із найсильніших лідерів у світі. Він лідер Туреччини. Він має фронт з Росією.